Учора увечері на автодорозі по вулиці Січеславській сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля та велосипедиста. Останній у результаті зіткнення потрапив до лікарні. Відомо, що обидва учасники дорожнього руху їхали в одному напрямі. Винуватця ДТП встановлює поліція. 25 липня до поліції надійшло повідомлення за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася на території Покровського району. При результаті даної ДТП постраждав велосипедист. Чоловіка 83-го року народження було доставлено до лікарні з тілесним ушкодженням. Состояние на данный момент крайне тяжелое, находится в реанимации. У пациента имеется тяжелая черепно-мозговая травма, повреждение грудной клетки, скелетная травма. Все необходимое при поступлении в плане обследования и оказания срочной помощи выполнено.